Українці продовжують збирати нагороди на паралімпійських іграх в Сочі. Сьогодні срібло в спринті вільним стилем у категорії стоячої вже здобула Юлія Батенкова. Ще дві бронзи у спринті з вадами зору та спринті сидячи до скарбнички поклали відповідно Оксана Шишкова і Максим Яровий. Наразі українці з 14 нагородами, три з яких найвищого гатунку, отримують третю сходинку в медальному заліку.